Що змінилося? Адже у нас насправді в законі про житлово-комунальні послуги було і раніше визначено послугу з управління багатоквартирними будинками. Проте на практиці ця послуга вона була не реалізована і, мабуть, по тій простій причині, що була послуга з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Тому законодавство передбачало і фактично була навіть нормативна правова база під управління. Але активно почали говорити про управителя, про управління після прийняття 417 закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Чому? Тому що закон однозначно визначив, хто такий управитель, що таке витрати на управління багатоквартирним будинком, і закон задекларував те, що послуга з управління багатоквартирним будинком надається на основі договору. Тобто це є договірна ціна, визначається за згодою сторін. І тому на сьогоднішній день, коли споживачі і підприємства читають цей закон, в них виникає питання, а як же бути з тарифами? Вони будуть затверджуватися, чи буде механізм їх розрахунку, тобто по аналогії до порядку формування тарифів, які сьогодні є затверджені 869 постановою. Тобто це саме ці питання, які цікавлять підприємств, адже ціна це не просто. Тобто з ціною потрібно виходити до людей, чи то ми укладаємо договір і запропонуємо свою ціну, чи то ми йдемо і участвуємо в конкурсі з призначенням управителя. В будь-якому випадку ціна є основним критерієм визначення переможця конкурсу. Тому всі задаються на це питання. Коли ми дивимося на сьогоднішні норми закону про особливості здійснення права власності, то ми бачимо, що в законі визначено, що до витрат на управління відносяться і витрати на капітальний ремонт, і на реконструкцію, і на реставрацію. Тобто фактично це весь той комплекс робіт, який має бути в будинку. І тут знову ж таки виникає справедливе питання. Ми це все будемо включати в тариф? Чи яким чином розмежувати послуги, які увійдуть до тарифу, до ціни на управління, а що взагалі буде надаватися на основі договору? Окремою певною якоюсь платою буде здійснюватися з боку споживача. Що хотілося сказати? Фактично, те, що я говорила, витрати на капітальний ремонт, на утримання, на сплату винагороди, це все передбачено в статті 12 закону про особливості. І якщо подивитися уважно, то ці витрати на управління, вони об'єднали в собі фактично 3 житлово-комунальні послуги, які є на сьогоднішній день в чинній редакції закону про житлово-комунальні послуги. Це і послуга з утримання будинків, це і послуга з управління, це і послуга з ремонту. Тому ми можемо говорити про реалізацію закону 417 в тій його концепції, яка передбачена, звичайно ж, тільки в парі з новим законом про житлово-комунальні послуги. Тому що, якщо дивитися сьогодні те, що ми маємо, то ми бачимо, що в законах по-різному йде підхід до визначення самих послуг і концепції ціноутворення відповідно на ці послуги. Тому ми також дуже очікуємо на нову редакцію закону про житлово-комунальні послуги. І цей закон, він вже чітко визначає, що фактично всі житлово-комунальні послуги будуть поділятися на 2 послуги. Це житлова послуга або послуга з управління багатоквартирним будинком, і друга – це комунальна послуга. І тоді вже, відповідно, у нас 417 закон, він буде йти в гармонії із законом про житлово-комунальні послуги. І навпаки. Також законопроект про житлово-комунальні послуги, він визначає також поняття ціни. І там також, як і в законі про особливості, написано те, що це є договірна ціна. Зазначено також, що вона визначається за згодою сторін, крім випадку, коли проводиться конкурс з призначення управителя. Закон дає структуру ціни на управління багатоквартирним будинком. В законі визначено фактично, що ціна складається із 2 таких основних елементів. Перше – це витрати на утримання будинку і споруд та прибудинкових територій. Ну, фактично, можна сказати, це все те, що сьогодні ми маємо в тарифі на утримання будинку і прибудинкової території. Друга складова – це винагорода управителя. Детальніше зупинюся потім. Також законопроект говорить про те, що кошторис витрат на утримання багатоквартирного будинку та прибудинкової території
має складатися на основі обов'язкового переліку послуг. Це немаловажний момент. Чому? Тому що договірна ціна – це дуже добре. Але для того, щоб її сформувати, ми повинні в першу чергу орієнтуватися, який же ж перелік послуг. І нам важливо, дуже важливо, щоб це був обов'язковий, мінімально необхідний перелік послуг. Чому я про це говорю? Тому що коли ми в комітетах опрацьовували цей законопроект, ми наполягали на тому. Чому? Тому що ті, хто давно працює, знаємо практику 529 постанови, коли був механізм відмови від певних послуг, значить, згідно протоколів. І ми зіткнулися з такою проблемою, що споживач хоче заплатити менше, відповідно, він буде зацікавлений в тому, щоб отримати мінімальний перелік послуг, але ж відповідальність все ж таки залишається за тим підприємством, яке надає ці послуги. На жаль, склалася така ситуація, що споживач про те, що він співвласник, що він зобов'язаний утримувати своє майно, він буде думати в саму останню чергу. Тобто людина зацікавлена в тому, щоб заплатити менше. Тому тут дуже важливо визначити саме той мінімально необхідний перелік послуг, надаючи який ми зможемо забезпечити якісну послугу і належне утримання будинку. Про мінімальний цей перелік послуг. Вже, мабуть, ви знайомі, бачили у наказі з призначення управителя багатоквартирного будинку вже визначений певний перелік послуг. Цей перелік послуг, знову ж таки, фактично той, що є сьогодні в утриманні будинків, 869 постанові, за виключенням вивезення побутових відходів, значить, поливання дворів, клумб і газонів і експлуатація номерних знаків. Задають мені дуже часто питання підприємства, чому саме вивезення побутових відходів ми не включилися. Ну, знову ж таки, повернуся до цього слайду по законопроекту 1581-д. Законопроект передбачає, що вивезення поводження з побутовими відходами – це окрема комунальна послуга. На сьогоднішній день фактично у нас в багатьох регіонах так і відбувається, що в одних ця послуга є складовою утримання будинків, а в деяких випадках за рішенням органів місцевого самоврядування ця послуга виведена в окрему комунальну послугу. Звичайно, що проблем з цим немає і не може бути, тому що нормативно-правова база під це є, порядок формування є, порядок надання послуг є, тому це абсолютно правильний і об'єктивний підхід. Що стосується, значить, капітального ремонту, реконструкції, реставрації, звичайно, що ці послуги не увійшли до переліку і вони не можуть вийти по різним об'єктивним причинам. Ну, перша з цих причин, це ж, мабуть, все-таки, якою має бути ціна, якщо включити такі послуги, а друга причина, що не всім будинкам потрібна відповідна послуга, тобто назвати її не можна обов'язково на даному етапі для всіх будинків. Тому концепція наступна, що ці послуги мають оплачувати споживачі, власники, співвласники будинку, але згідно окремими договорами. Тобто не можна включати його в тариф, в ціну на управління багатоквартирним будинком. Я вже згадувала про те, що призначення управителя в нас може здійснюватися на конкурсних засадах. Фактично, якщо аналізувати закон 417, то в нас ціни визначаються двома шляхами, можуть визначатися. Перший – це до 1.07, коли співвласники, значить, домовилися із управителем і визначилися стосовно ціни. І другий варіант – це коли після 1 липня відбуватимуться конкурси і ціна визначатиметься за результатами конкурсу. Скажу відверто, в цьому є до 1.07 визначення ціни є проблема. Проблема одна і така дуже вагома, що немає типового договору. Тобто люди визначилися, я знаю багато прикладів, коли вони готові були йти на співпрацю з управителем, але немає чим закріпити свою взаємну відповідальність, тобто немає типового договору. І тому, на жаль, так склалося, що на сьогоднішній день більшість пішли на конкурс і підуть на конкурс призначення управителя. Стосовно соціального захисту населення, це теж дуже важливе і болюче питання. Чому? Соціальний захист на сьогоднішній день як у нас відбувається? Є затверджений тариф,
Є відповідні соціальні нормативи, і виходячи з цього, людям надається пільга або субсидія. Якщо це будинки ОСББ, то відповідно є в нас 860 постанова, яка говорить про те, що дається пільга або субсидія на розмір внесків платежів, але не більше, ніж затверджений для відповідного будинку з такою ж самою поверховістю тариф органу місцевого самоврядування на утримання будинку. Коли ми запроваджуватимемо нову послугу з управління, і ми говоримо про те, що ця ціна є договірною, відповідно має бути якась прив'язка. Ми маємо розуміти, де та верхня межа витрат, на яку може надаватися субсидія або пільга. І якщо дивитися вже законопроєктів 1581-д, то там чітко визначено, що має бути граничний розмір витрат, і він має визначатися Кабінетом міністрів України. Аналогічна норма передбачена і в законі про ОСББ. 417 вніс зміни в цей закон і визначив також, що пільги і субсидії на управління надаються на внески платежі, але не більше, ніж визначений законодавством граничний розмір відповідних витрат. Тому на сьогоднішній день питання номер 1, це визначення цього граничного розміру витрат. Ми, скажу відверто, ми зробили такий документ, і, мабуть, багато хто бачив цей документ, оприлюднювався. В нас створена робоча група в Мінрегіоні, ми багато з фахівцями його опрацьовували, тому що було дуже важливо знайти правильний підхід при написанні цього документу. І ви, мабуть, також звернули увагу, що були прийняті ще в квітні місяці постанови уряду, де внесені зміни до постанов 317